глядачам каналу «Мстудію». Це програма «Громадський контроль». Гість програми Іван Дем'янчук, голова Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго дня. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, тема, про яка зараз ще не найобговорюваніша і у політикумі, і взагалі починаючи від цілий міст, це об'єднання громад. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Закарпатті наразі? Адже знаємо, що повноцінних було громад 6, утворилася Мукачівська, в якому вона статусі і які перспективи надалі усіх громад? Ну, дуже приємно на ваше запрошення. Дійсно, після президентських виборів і останні місяці фактично у суспільстві і в органах місцевого самоврядування Закарпатської області пішла як рух, так і пожвавлення цієї теми, якої ми відстаємо, як на сьогоднішній момент, останнє місце, на жаль. Вчора вийшов моніторинг, який Міністерство регіонального розвитку, Закарпатська область, незмінний лідер, 24-те місце серед областей по питаннях децентралізації. Ну, дійсно, 6 успішно діючих об'єднаних територіальних громад, вони функціонують, як би їх не ущемляли, можна сказати, фінансово попереднє керівництво, вони розвиваються, і недавно була зустріч, запрошені на раду як голови РДА вже до новопризначеного губернатора Модаренка Ігоря Саміловича. Тобто вони вже відчули якісь потреби, якийсь рух, і я думаю, зараз вони будуть ще більше процвітати. Дійсно, утворилась Мукачівська минулого року, це шляхом приєднання 5 рад, які до міста Мукачева дали згоду. Не отримавши висновок, прийняли остаточне рішення, були включені в бюджет 2020 року, але так як немає у нас перспективного плану, тобто вони не пішли на прямі бюджетні відносини, бо їх треба було визнати постановою. Постанова Кабміну, на жаль, не в грудні або на початку січня, а тільки була прийнята в червні місяці. Пам'ятаєте, на початку червня Кабінет міністрів визнав Мукачівську об'єднану територіальну громаду. На жаль, вони вже тих привілегій не отримають, ті, що в бюджетному кодексі закладені 2020 року, але в них є зараз достатньо часу пройти ці всі процедурні рішення, то, що вони вже успішно роблять, і дуже добре, ефективно скласти бюджет, виважений не спіша на 2020 рік, а зараз, можливо, трирічне планування, то, що планується, тобто вже спланувати відповідно добре планування. Можливо, за цей період ще тут декілька місяців є, ще якісь населені пункти приймуть рішення, і я думаю, що це не остаточний варіант Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Потім за той період, пам'ятаєте, що ми постійно говорили, 6 об'єднаних територіальних громад, яким Геннадій Геннадійович не надає висновки. Успішно звернулися в той період вікна, що був тимчасово виконуючий обов'язки губернатора в червні місяці Горондіївська Мукачівського району разом з Трабичовим, які пройшли процедуру ще позаминулого року, але по тих чи інших причинах не мали той висновок. Вони отримали висновок, найскоріше прийняли відповідні сесії і направили в Центральну виборчу комісію. Найближчим часом Центральна виборча комісія має призначити перші вибори в об'єднаній територіальній громаді, і Горонда одна на Закарпатті, яка ці вибори очікує. Тобто це вже фактично останній рубіж. Після постанови починається виборчий процес. Я думаю, вони все вспіють, і це буде восьма, яка 100% піде на прямі бюджетні відносини з 20-го року. Це Горонда і Страбичова? Так. Потім, після травня місяці, ну, кінець квітня, початок травня, по фактично дорожній карті діючого прем'єр-міністра було сказано, що в травні місяці мають бути всі перспективні плани. І Міністерство регіонального розвитку виконало цю задачу, і було обласній державній адміністрації надійсному проєкт перспективного плану Закарпатської області, тобто бачення Мінрегіону. В розрізі 40 об'єднаних територіальних громад, воно постійно обмусолювалося у засобах масової інформації. Тому після травня місяця ті, які себе не бачили або не відчували, зараз інтенсивно на різних стадіях формування об'єднані територіальних громад, станом на понеділок, по наших інформаціях, в 77 радах різного рівня, сільських, селищних, в різних конфігураціях проходять різні етапи формування. Тобто є ймовірність того, що
Ще тут за тиждень-два в обласну державну адміністрацію, напевно, попаде декілька потенційних об'єднаних територіальних громад, які прийдеться пану губернатору вирішувати, піддавати висновки, і вони б приймали рішення по утворенню тої чи іншої громади. Дуже інтенсивно цей рух пішов з приходом нового губернатора, який зацікавлений розібратися в цьому питанні, і було зроблено і підписано доручення Кабміну, яке ще було з березня місяця, але попередня влада не хотіла, і була створена робоча група. Якраз така стосується по перспективному плану, плюс адмінтерустрій. Ну, другий рівень, який вже обговорюється безпосередньо по всій Україні. В усіх областях ця робоча група вже дуже давно функціонує, березень, квітень, травень. У нас, на жаль, перше засідання відбулося 30 липня. Друге засідання відбулося от зараз приїздом В'ячеслава Андроновича Негоди 12 серпня, де ми вже практично більш предметно обговорювали всі пропозиції, які надходять. Кардинально кожний раз до проєктної діяльності, проєкту того перспективного плану, який подає експертний варіант, це розрізі 49-50, додається декілька нових, бо вони на стадії процесу. І ми мусимо пропонувати нашим обранцям по факту приєднання, по факту процесу об'єднання. Тому спочатку, коли в червні ми цей процес почали, планувалася сесія на 27 липня. На жаль, вона не відбулася. Зараз планується сесія обласної ради на 26 вересня. І є всі, як кажуть, козирі для того, що буде виставлений перспективний план Закарпатської області, і ми цю ганьбу, цей, як кажуть, негативний, трирічний, навіть вже більше апогеїстичний цей варіант, пройдемо, і Закарпаття не буде на карті виглядати як біла пляма, як там, на жаль, окуповані території Донецької, Луганської області чи Крим. Це самі важливі речі, які треба необхідно зробити на наступні тут місяць-два, щоб розблокувати, особливо в частині. У нас вже є громади, які готові приєднуватися до діючих ОТГ, але закон говорить, що в рамках перспективного плану. Ну і на кінець-то має побачитися бачення розвитку цього через обласною владою, яке буде погоджено з Кабінетом міністрів. Ви кажете, що є прагнення нових населених пунктів об'єднання. Можете розказати про них? Адже ми пам'ятаємо, була історія з Холмківською ОТГ, так? Великоберезнянська, потім на Хущині, ще з 2015 року вона певним чином блокувалася. І зараз ще є нові, які намагаються утворитися ще до проведення сесії обласної ради, яка затвердить цей план. Абсолютно правильно. Ті громади і зараз звертаються в обласну адміністрацію на отримання висновків і продовжити свій шлях. Переважно більшість всіх з них не здулися, як не бояться там перших виборів, позачергових, зачергових. Тобто вони готові відстоювати відповідно свою територію, представляти і отримати шанс вже сформувати бюджет 2020 року і використовувати кошти, які передбачені на об'єднані територіальні громади. Появилися, почався рух, звичайно, тих, які не побачили себе від нашим експертним проєктом, який ми пропонували, різницю, і те, що прислав Мінрегіон. Це фактично близько 50 громад, які себе там не побачили. Появився рух дуже такий імпульсивний в населених пунктах гірських територій. Дуже важливо. Є рухи на Воловеччині, є рухи на Міжгірщині, є, ну, майже повсюдно, по всій кожній області ці питання піднімаються заново і обговорюються ті чи інші конфігурації, і постійно надсилаються відповідні листи, що ми починаємо рух, ми приймаємо відповідне рішення, а в тій чи іншій конфігурації, а що нам робити, а коли будуть перші вибори, а коли будуть чергові. Багато таких запитань, які неможливо це зробити, і тому ми тільки говоримо зараз, на сьогоднішній момент, по діючому законодавству є добровільне об'єднання територіальних громад, тобто ви маєте використовувати відповідний шанс і заявляти про себе, тому що найближчим часом планується прийняти план. Просто об'єднання заради об'єднання, не об'єднання обов'язково, ви маєте бути розглянуті і включені в перспективний план цієї робочої групи, яка є в обласній державній адміністрації. Чи йдеться про якісь примусове об'єднання, якщо, скажімо, до певних термінів, і до яких саме термінів не відбудеться добровільне об'єднання? Ну, переважна більшість дилема зараз перед державними чиновниками і перед новою Верховною Радою стоїть вирішити питання, як провести чергові вибори 2020 року.
Насправді, раніше було скільки? Десь близько 11 тисяч по всій Україні сільських, селищних, міських рад. В процесі нашого напрацювання декілька років зараз їх близько 7. Тобто десь на 4,5-5 тисяч зменшилося за рахунок об'єднання. Що робити далі? Або проводити вибори на пів країни так, а пів країни так, чи можливо дійсно закінчити цю апогею, розробити плани, затвердити урядом і зробити новий адмінтерустрій, провести чергові вибори на новій територіальній основі. Це було логічно, тендітно, і Україна почала б розвивати синхронно, а не так якимись плямами тут краще, тут менше, тут краща дорога, тут краще послуга, а тут прірва. Я вважаю, що процес такого добровільного моделювання і на низах має підходити своєрідно до кінця, бо піджимається дата 2020 року. Нелогічно і недоречно в 20-му провести пів країни так, пів країни так, а потім ще 5 років пригальмувати цей процес і ще дивитися, кого оберуть, а чи вони оберуть, а мене обрали на 5 років, а я опять маю йти на перевибори. Тобто багато таких речей, які треба завершувати. Тому найближчим часом має це розглядатися новою Верховною Радою. Законопроекти напрацьовані експертами, ключові законопроекти, які б стосувалися, вони вже готові. Близько 15-17 законопроєктів, які б вже дали старт, і якийсь би був дедлайн, або кінець, або моделювання завершено на такому-то більш-менш етапі. Хоча це не догма, можливі якісь варіанти інші, але я думаю, що вибори вже мають відбутися на новій територіальній основі. Це першочерговість. І, на жаль, ми не скористалися за ці 3 роки всіма цими можливостями. Тому нам треба стартувати дуже швидко, вивчити всі якісь специфічні моменти, які не передбачували би конфлікт в майбутньому, приймати і синхронно рухатися по всій Україні, як вся Україна і переважно більшість областей. Власне, перед тим, як перейти до обговорення питання найближчої адмінреформи, так, яка очікувана, і що буде з тими ж адміністраціями і так далі, не можу вас не запитати. Ви кажете про те, що діючі громади є надзвичайно успішними, так. Там, де, скажімо, наші журналісти побували, вони це бачили наочно. Але протягом останніх років багато говорилося про те, що, скажімо, Іршавська, Полянська, Полянська, добре, за рахунок курортних зон вона успішна, Іршавська, скажімо, Перечинська, стикаються з певними труднощами, там уже й менше фінансування і так далі, так далі, так далі. Розкажіть, будь ласка, чи насправді ці всі громади, які будуть новооб'єднані, будуть мати настільки дотацій, настільки фінансування, настільки, гарну передумову для розвитку, і чи дійсно вони зможуть наздогнати тих своїх старших братів, скажімо, Тячівську, Вільховецьку, які є мега успішними? Ви дуже добре замічаєте, і бачите, поїхавши туди, ми бачимо відповідну різницю. Навіть в тій можливості, що не всі створилися в один рік. Враховуючи те, що Закарпатська область дотаційна 74, на старті всі однакові ніколи в житті не будуть. Для цього держава має забезпечувати ті принципом субсидіальності, де дійсно будуть, там Воловецький район, об'єднуй, не об'єднуй, старт ніколи в житті не буде такий, як у низинних районах. Це ми прекрасно розуміємо, тому зараз питання мусолиться по питаннях лісового специфіки гірських територій. Про те, що приїжджав В'ячеслав Андронович, і всі, щоб безпосередньо закласти суто на гірські території відповідні можливості, фінансові можливості на розвиток інфраструктури. Багато тих речей, які б трохи вирівнювали ту чи іншу фінансову можливість. Але ми говоримо про наступне. Наступне, що інші можливості. На початку спроможні не в цьому, а дає можливості до спроможності. Перерозподілу фінансових можливостей, добре управління, проведення інвентаризації, тобто стартові позиції, які район ніколи в житті не робив і не буде робити в тому амплуа, як зараз. Тому питання, можливо, якоїсь оптимізації, якихось різних питань, це безпосередньо зараз не розглядалося районами, бо це не було популярно, бо це вважалося їхні виборці, їхній контингент. Багато різних політичних мотивів, які зациклені в цій системі влади. Ми повинні розпочати, тому десь, можливо, ми рекомендуємо, коли робимо відповідні розрахунки, що, шановні, в такій-то конфігурації ви на старті, можна сказати, в мінусах. Але якщо б ви зробили більш укрупнену, більш потужнішу, більш районів, адже ОТГ – це в майбутньому район з тими повноваженнями, як зараз є районні державні адміністрації. Єдина сутність, що вас обирають.
Тому міні-райони, які мають функціонувати, стартувати з тими фінансовими можливостями. Можливо, не принципом хотіння або добровільності, а принципом заради розвитку. Тому важливо це зробити. І якщо буде прийнятий план, якщо буде створено там певна кількість об'єднаних територіальних громад, я не виключаю, що через рік їх буде набагато менше, а через 5-10 ще набагато менше, тому що починається рівно конкурентність між об'єднаними територіальними громадами. Якщо люди оберуть не такого ефективного менеджера, і таке можливо бути, або не такі можливі варіанти, який просто буде очікувати фінанси, а не думати, як їх заробити, говорячи по-простому, то ці речі будуть обмежені, і я думаю, що об'єднана громада прийдеться вирішувати з дилемою створення більш сусідньої, більш комфортної, більш фінансово потужної. І ці варіанти треба залишити, я думаю, в законодавчих нормативах, об'єднання одної ОТГ з іншої, я думаю, що цей процес залишиться. Ну і, власне, відповідальність чиновників, яких люди знають, яких бачать, яких обирають, а не насаджений, скажімо, зверху з центру, з Києва. Так, це дуже важливо, дуже важливо. Який там живе, який їздить. Ну так, і якого кожного дня можна прийти запитати, чому в нас є дорога чи немає. І не буде кричати, що мені не дали з району, або з області, або з іншої. Там уже тих можливостей забирає. Чи ми дотаційні, скажімо, області, райони, я нічого не зроблю. Добре, що буде з цими чиновниками, які зараз, скажімо так, райдержадміністрації, облдержадміністрації, різні структури, у них підпорядкування ще купа структур. Що буде з ними всіма? Уявляєте, у 50-х примірно ОТГ скільки треба буде працівників? І скільки зараз любу райдержадміністрацію, Мукачівську доїжджають працівники з найближчих населених пунктів? Вони безпосередньо готові працівники будуть залишатися, і толкових, я думаю, першочергово ті потенційні фінансові можливості, фінансово потужні об'єднані територіальні громади будуть забирати з руками, адже в них, ну що зараз в сільській раді, 5, 6, 7, 10 працюючих, а потім треба трохи більше. Ми говоримо про людський ресурс, скажімо. Абсолютно. А загалом, як державна структура, райдержадміністрації, як такі, не будуть. Облдержадміністрації будуть чи не будуть. Зараз багато говориться про те, що на Закарпатті залишиться 4 райони. Тоді 4 райони, якщо будуть ОТГ, то як виглядатимуть ці райони? Розкажіть про це більше. Ну, дивіться. Так само, як була у 2015-му розроблена методика формування об'єднаних територіальних громад, так само є зараз методика укрупнених районів. Обговорюється питання, що якщо є повноваження ті передані на об'єднані територіальні громади, то навіщо райони в такому амплуа, або в такому стилі, або безпосередньо з такими можливостями, з дублюваннями, районні ради, райдержадміністрації, адже бюджети перейдуть в об'єднані територіальні громади. Що робити? Дилема завжди виходить, і дійсно дискусії зараз, як ніколи, проходять по всій Україні. Ну, ми трохи пізно, а вже в деяких областях безпосередньо приділилися. Перше, що треба розрізняти, і це, що ми зараз робимо, не можна зробити ніякий поділ, навіть обговорювати якісь прямі або безлінійні, якщо немає проєкту перспективного плану, немає моделювання. Адже укрупнені райони будуть не по діючих територіях районів, а по територіях об'єднаних територіальних громад. У нас прикладів буде порушення до діючого дуже багато. На днях Липецька Поляна захотіла до села Довгого, а не Хуського району. Тобто вже, можливо, ціла Довжанська буде до майбутнього Хуського району, або якісь інші приклади можна навести на цілій нашій області. В тій методиці чітко говориться, що міста 50 тисяч першочергово, потім від того міста, міста Ужгород, найближче місто Мукачево, додаємо 60 кілометрів, найближче місто Хуст, але воно не має 50 тисяч, 32, але має можливості, тому що зона доступності і ще є території далі. Тому беззаперечно по методиці 100% будуть міста, які відповідають 150 тисяч, 50 тисяч за 60 кілометрів від центру до центру, може бути той район. Значить, 3 100%. У нас з'являється потім якраз дилема того четвертого, де воно має бути. Чи місто Тячів, чи місто Рахів. Дивлячись по методиці, місто Тячів не має 10 тисяч, місто Рахів 15 тисяч. Фактично, а межа від Хуста 60 кілометрів – це СМТ Солотино. І тому виникає, воно теж немає, тільки там близько 9 тисяч.
виникає відповідна дилема. Або залишати просто місто Хуст, а це може бути по методиці як доточення, адже всі кошти і так в ОТГ залишаються. І або політичний якийсь характер робити, чи то місто Тячу, чи то місто Рахів, четвертий варіант, але це вже фактично буде моделювання подіючих об'єднаних територіальних громад. Це перше, по методиці, якщо дивлячись. По-друге, ну, сьогодні немає чіткого законодавства. Натомість, перш ніж мають бути ліквідовані райдержадміністрації, районні ради, має бути прийняте відповідне рішення. Тоді можна говорити, а хто прийде на заміну? Буде прийнятий новий Верховною Радою законопроект, побачимо, говорять представники президента, префект. Які їхні функції? Ну, експертне середовище має свою думку, але моделей є декілька. Якщо виберуть модель експертну, то планується, що в нього тільки буде одна функція – наглядова, контрольна за рішеннями тих об'єднаних територіальних громад на відповідність законів і Конституції. Ніяких фінансів у нього потоків не буде. Займається голову своїми радами і розквітає свою територію. Він дивиться, щоб вони не були порушені. Звичайно, він буде не один, там буде людей десь до 15, тобто 12 галузей, спеціалістів у галузі, плюс там діловод, юрист. Є така модель, яку обговорюється на національному рівні. Але я кажу, зараз ніхто не може спрогнозувати, яке буде перше рішення, перший закон Верховної Ради. Я би всім скептикам та глядачам сказав, давайте ми займемося тим, що ми відстаємо формування об'єднаних територіальних громад, бачення перспективної області, добродимо в цьому варіанті, зробимо і тоді можемо якісь моделювання займатися другим рівнем. Я думаю, до того часу буде принципово прийняті відповідні рішення, можливо, конституційні зміни найближчим часом. І цей варіант синхронно. Він дуже добре, що він обговорюється, тому що в різних думках, в різних спірних, як кажуть, народжується настояща істина. Але поки що твердо говорити, що буде 3, буде 4, буде 5 чи буде 6, це, ну, як кажуть, не варто, не варто. І дуже скептиків тих, яких я говорив дуже багато людей, не змішуйте, будь ласка, питання другого рівня медицини до цих префектур. Це інше. Зараз ми також починаємо питання госпітальних округів. Я думаю, їх має бути більше, тому що ми в горах, у нас різні специфіки. У нас є своя специфіка, звичайно. Абсолютно вірно. Це одне. Адмінтерустрій – одні повноваження, а медицина – інші повноваження, які мають повсюдно добре і якісно виконувати свою функцію лікування на другому рівні людей. Тобто, якщо будуть створені, ну, умовно кажучи, ці 4 райони, так, чи 3, чи 6, так. Ну, немає значення, власне, скільки буде, ну, можливо, має, але це вже ми не можемо передбачити, поки немає законодавства, то це буде суто наглядові функції. Абсолютно правильно. А область залишається так, як є? Ну, друге, да, межі регіонів по всіх прикладах Євросоюзу, нашого менталітету, у нас немає менше 800 тисяч, якщо дивитися до того, і тому вони всі мають в амплуа вставатися в розрізі 24-х. Яка сутність? Ну, обласна рада, обласної адміністрації, як і районних державних адміністрацій, не має бути і районних рад, але обласна рада має мати свої стратегічні функції і мати якісь відповідні кошти на ті об'єкти по логіці речей. Я не говорю, що це догма. Мати на, ну, наприклад, там, музей лісосплаву, не буде там якась Колочаська чи Синовецька можливості отримати і робити такі великі заклади, які мали б музеї або якісь дійсно мали б бути фінансовані стратегічними об'єктами нашої області. Мало б бути тільки виконком, виконавчий комітет в обласній раді, який би виконував зараз, як же, обласна рада делегувала обласної адміністрації, і там займається, та звітується, та приймає, і такий кругоборот безпосередньо, така ж сама подія у районах. Я думаю, буде рекомендовано, ну, експертне, ми ж не знаємо, як буде проголосовано, збільшення кількості депутатів обласної ради, це принаймні щонайменше представництво кожної ОТГ. Ну, деяких, можливо, якщо дуже потужно, там, місто Ужгород, Мукачево, бере Охуст, буде по декілька депутатів, як і зараз фактично розділено від кількості населення.
І цей орган мав би бути дійсно стратегічний такий орган, який би відстоював нас Закарпатський край. Ну і, власне, на сам кінець, наступна сесія обласної ради 26 вересня. Так, і... планується 26. Ну, унісон... 27 вересня варто очікувати якихось змін. Ну, принаймні, релігійне свято буде дуже велике 27 числа. Релігійне, так. 26-го, ну, я цитую і говорю на засіданні цих робіт, як в унісон губернатор і голова обласної ради заявили, що сесія не буде. Побачимо за 20 днів, бо безпосередньо має бути рішення про скликання сесії за 20 днів, тобто перший такий внутрішній дедлайн 26 вересня, ну за 20 днів щонайменше. І до того моменту, я думаю, ми з обласною державною адміністрацією погодимо відповідно всі ті напрацювання, проведемо консультації і буде підписано подання на сесію обласної ради. Тоді вже, я думаю, що Михайло Михайлович підпише включити в розпорядок дня і будемо розглядати, будуть розглядати 26 вересня наші шановні обласні обранці. Ну, важливо зараз розібратися, кому треба надати висновки, щоб вони прийшли процедурно і без усяких зауважень, і вони будуть в проєкті перспективного плану, щоб були призначені вибори. Найближчим часом ЦВК має їх призначити вибори на осінь. Це, напевно, як кожний рік. І в нас появиться на 20-й рік ще декілька, ну, вже горунда, відповідно, практично 100%. Ще хто отримає висновок, прийме остаточне рішення, Центральна виборча комісія призначить вибори, чи то там на жовчень, чи листопад, там вже, як вони вирішать прийняти це відповідне рішення. Пройдуть вибори осінню, перші вибори об'єднані територіальні громади, як проходили щороку. І допоможемо їм сформувати бюджет на 2020 рік, провести відповідні сесії. Оце основна наша задача. Ну і згідно плану вже будемо рухатися і чекати, як ціла країна буде рухатися. Так і ми, звичайно, готові підтримати той темп. І у 2020 році хай готуються до виборів. Ну, звичайно, і так вони будуть готові, але я думаю, що вже краще би, що їх було там повсюдно об'єднані громади, були визначені повністю законодавчі перспективи цього розвитку, і потім будемо рухатися і планувати, і дискутувати. Я думаю, неодноразово ми ще з вами поговоримо, можливо, вже в жовтень місяць більш предметно про кількість районів, про можливості, ці всі речі. Зараз доля по деяких питаннях у провладної нашої партії «Слуги народів» 254, відповідальність, отримуємо відповідні бажання. Я думаю, що вони вже побачили і питання того, що негоже губернатору області або іншим якимось великим чиновникам займатися, де поставити вікно, де зробити вбиральню. Це треба передавати тихенько, хай вони собі розвивають територію, а вже вони будуть займатися якимись стратегію регіону, залучення інвестицій, багато-багато речей цікавих, які б мали займатися чиновники такого рівня. Добре, власне, чекати не дуже довго, до 26 вересня вже, ну, трошки більше місяця, до початку роботи нової Верховної Ради ще менше. Ще б насамкінець звернутись до потенційних об'єднаних громад, до жителів Закарпаття, різних районів, можливо, десь їх заспокоїти, можливо, мотивуєте до певних речей. Ті, які приймають відповідні рішення, найближчим часом прийняти остаточне рішення і передати в обласну державну адміністрацію. Це те, що зависить від вас, тобто це не може ніхто за вас вирішити на ваших територіях. І дійсно чекати затвердження перспективного плану. Все буде добре. Ми дійсно до цього питання за 3 роки об'їздили, як кажуть, Закарпатську область і від заходу на схід, від півночі на південь. Переважна більшість усіх думок буде розумних врахована, тому що є уперті факти по тих питаннях, які дійсно не можуть відповідати центрами. Це об'єднання, заради об'єднання, це не об'єднання, і ми це прекрасно знаємо. Не забувайте, що після обласної ради нам прийдеться ще піти в Кабінет міністрів, затвердити постанову в цілому. Там теж можливі якісь відповідні рухи, але я не переживаю, тому що Кабінет міністрів в будь-якому складі завжди переживає за повноцінний розвиток
як сказали деякі діючі чиновники у Кабінеті міністрів, коли обласна рада Закарпаття прийме, напевно, той буде день червоним календарем в Кабінеті міністрів, що цей факт на кінець-то стався. Тому бачення області, бачення держави повинно бути державницька позиція. Ви підтримуйте, обговорюйте, ми готові по мірі можливості прийти, роз'яснити, допомогти в певних документах. І я думаю, що зараз в унісон працюють два центри, наш центр і офіс реформ провадження при Асоціації міст України, регіональне відділення. Максимально покриття проходить майже на всі виклики, визови. Ми присутні, де проходять якісь такі загальні відповідні збори. Я думаю, все буде добре. Хочу зважити, що ті, які особливо голови місцевих рад, хай подивляться на календар. Це вже не 15-й рік, 19-й. Скоро на носу чергові вибори. Тобто треба рухатися і треба йти з якимись відповідними пропозиціями, не просто обіцянками для своїх жителів, і робити добрі, розумні кроки тільки на благо, на розвиток, на надання якісних послуг, на розвиток тої території. Оце саме важливіше, щоб я її хотів попросити. Дякую. І завжди бути людьми. Дякую. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, говорили ми сьогодні про імовірні зміни в територіальному устрої нашого краю, про те, що відбудеться об'єднання, і на наступний рік вже на нас чекають місцеві вибори. Тримайтесь, нехай все буде добре.